Головна реформа країни – це децентралізація. Ну, це коли всі повноваження і бюджети передаються з Києва в регіони. Мовляв, керуйте своїм життям самі. Але є одне але. Корупційні схеми та розкрадання грошей під децентралізацію не потрапили. Красти в регіонах досі дозволено лише за погодженням з Києвом. Історія реконструкції парку в Донецькій області за 18 мільйонів гривень – яскраве тому підтвердження. Ось це відремонтований парк ціною 18 мільйонів гривень. Активісти громадського патруля Донеччини проінспектували ремонтні роботи зелених зон у Мирнограді, куди чиновники відписали бюджетні гроші. І хоча ремонт все ще офіційно триває, елементи парку вже зараз починають розвалюватися на очах. Так от плитку можна дістати руками, бо вона прокладена на тонкий шар піску. Тротуари заростають травою. Що вже казати, якщо висаджені нові дерева починають всихати. У квітні минулого року Департамент екології та природних ресурсів Донецької обласної адміністрації уклав угоду на реконструкцію міського парку у місті Мирноград. Підрядником було визначено приватне підприємство «Донбас-Будіндустрія-Сервіс». Планувалося, що всі роботи в парку будуть завершені до кінця того ж 2019 року. Але потім строки завершення робіт переносилися 8 разів. Окремо в кошторисі заклали насосну та поливну станцію більш ніж за 2 мільйони гривень. Однак активісти такої на території парку не знайшли. Що вже казати, якщо і сама система поливу так само не працює. До речі, про рослини. На клумби в бюджеті заклали 1,5 мільйона гривень. Тут мало б бути понад 5 тисяч нових рослин, серед яких три види клену, яблуні, горобини, ялини і перелік далеко не повний. Однак і цього немає. Директором підрядної фірми, що отримала 18 мільйонів з бюджету, є Антон Вітушинський. До цього він був співвласником іншої фірми «Сіті-Строй-2017». Окремо в списку власників був Костянтин Прокопов. Прокопова називають сином депутатки Мирноградської міської ради Тамари Прокопової і пов'язують з мером Покровська Русланом Требушкіним, який взимку склав повноваження депутата, аби очолити місто. Окремо є інформація, що колишній співвласник «Сіті-Строй-2017» Олександр Фоменков працював в особистій охороні Требушкіна. На додачу, вказані фірми є фігурантами кримінальних справ про розкрадання бюджетних коштів на роботах із будівництва та ремонту. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.